Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події дня сьогоднішнього. Виконком міськради своїм рішенням вдвічі збільшив городянам вартість утримання будинків. В Очакові працює унікальний соціальний магазин. В чому секрет дешевизни товарів, дізнавалися наші журналісти. МБК «Миколаїв» зіграв на виїзді з баскетбольним клубом «Кривбас». Про результати матчу – далі у випуску. Санкції проти країни-агресора Росії мають діяти до того часу, поки не буде відновлено територіальної цілісності України, зазначив президент Петро Порошенко представникам ЗМІ після завершення зустрічі з віце-президентом США Джозефом Байденом. Санкції не є самоціль, але важливий інструмент тиску, впливу та мотивації для Російської Федерації бути за столом переговорів, імплементовувати Мінські домовленості, припинити агресію та окупацію та забезпечити територіальну цілісність нашої держави в рамках міжнародного права. Президент також зазначив, що Росія всіма способами намагається не лише уникнути відповідальності, а й дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні, розколоти трансатлантичну і європейську єдність. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден у свою чергу підкреслив, що США разом із партнерами з ЄС та Великої Сімки стоять на позиціях, що санкції проти Російської Федерації мають залишатися в силі до того моменту, доки Росія повністю не виконає свої зобов'язання в рамках Мінських домовленостей. Жодні політичні домовленості неможливі, доки Росія продовжує насильство в Україні. Тільки після того, як Росія та її маріонетки на сході України виконають свої зобов'язання та припинять бойові дії, після того, як вони дозволять Донбасу повернутися до мирного та безпечного життя, Україна зможе виконати свої політичні зобов'язання. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На сході України російсько-окупаційні війська продовжують накривати вогнем позиції наших військових. За минулу добу в зоні АТО загалом відбулось 60 обстрілів. Одного військовослужбовця поранено. Бойовики стріляли з важкого озброєння на всіх напрямках. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії російсько-окупаційні війська обстрілювали Гнутове. З мінометів різних калібрів Павлопіль, Красногорівку та Широкине. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Павлопіль, Гнутове, Широкине та Красногорівку. Також по Широкиному та Мар'їнці вогонь вів снайпер. На Луганському зі 120 та 82-мм мінометів обстрілювали Новозванівку та Троїцьке. Новозванівку ще й з гранатометів та стрілецької зброї, а з протитанкових ракетних комплексів окупанти обстріляли Золоте, Станицю Луганську та Новоолександрівку. На Донецькому зі 152-мм артилерії обстріляли Авдіївку. З мінометів різних калібрів – Новгородське, Доломітне, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Зайцеве, Новгородське, Авдіївку та Верхньоторецьке. Загалом відбулося 60 обстрілів, одного нашого військового поранено. У столиці відбувся вечір пам'яті захисників Донецького аеропорту. Охорона литовища тривала 242 дні і стала символом незламності духу українських воїнів. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У Національному військово-історичному музеї України відбувся вечір пам'яті захисників Донецького аеропорту. Це потрібно, щоб не забували, щоб пам'ятали, тому що на самом деле не тільки Донецький аеропорт, Луганський аеропорт, Іловайськ, Дебальцево, Світлодарська дуга, Авдіївка. Обо всіх треба говорити. Це просто, ми повинні об этом пам'ятати, це вже наша історія. Історія на самом деле, яку ми повинні самі написати, щоб ніхто, крім нас, її не написав. Максим Ридзанич двічі проходив службу в Донецькому аеропорту. Кіборг зміг вивести свій взвод неушкодженим під час фінального етапу битви. Проте сам герой додому так і не повернувся. Загинув син 20 березня. Час перемир'я під аеропортом собі опитно. Пішов спасати свого бійця молодого, хлопчину Сан Санича, позивний в нього малиш. Йому 20 років, саме менший був в їхньому взводі, мабуть, в батальйоні. І він пішов Сашка спасати. Дитину спас, а сам загинув. Там російський спецназ, там якраз був на той момент. І вони його вбивають, його і ще двоїх хлопців.
Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні і стала символом незламності духу українських воїнів. В'ячеслав Назаренко, Мар'ямна Маркевич, Олександр Мостовий. Військове телебачення. Від сьогодні по всій Україні стартує черговий конкурсний відбір кандидатів на службу до лав співробітників Національної поліції. Про це повідомив заступник голови відомства Олександр Вакуленко. Від 16 січня розпочався прийом документів на конкурс на заміщення вакантних посад в органах та підрозділах Національної поліції України. Програма конкурсу, як запевняють у відомстві, вже складена та повністю відповідає вимогам прописаного порядку. На першому етапі розраховують набрати на службу близько 3000 осіб. Щодо ключових посад, то майже 800 слідчих та більше 900 оперативних працівників карного розшуку. Зараз в Україні у лавах Національної поліції та її спецпідрозділів служить 127 тисяч поліцейських. При цьому ще не вистачає 22 тисячі або 17%, а саме слідчих та співробітників кримінальної поліції. Останній день прийому документів – 27 січня. Нагадаємо, в кінці місяця розпочнеться набір на посади слідчих, оперативних працівників та дільничих офіцерів поліції. І крім того, також додатково будуть відкриті конкурсні набори до лав патрульної поліції. Сьогодні під час засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради розглянули питання щодо встановлення побудинкових тарифів. Чи збільшаться тарифи та чи затвердили проєкт рішення, знають наші кореспонденти. В останній раз тарифи коригувались у 2009 році. Голова постійної депутатської комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства Олександр Репін, представляючи проєкт рішення, зауважив, що ця проблема виникла через політиків, які не наважувалися щорічно підвищувати тариф, паралельно з об'єктивно мінливою вартістю складових – зарплата працівників ЖЕКів, вартість електроенергії, вивезення сміття. Сьогодні ми підійшли до життєвої необхідності повисити тариф на утримання домів і придомових територій в два рази. Розвалюють житлово-комунальне господарство міста якраз ті політикани, які просто кричать, типу «не дадимо повисити тарифів». Тариф передбачає наступні послуги – вивезення та утилізацію твердих побутових відходів, технічне обслуговування ліфтів, обслуговування внутрішньобудинкових систем водопостачання, поточний ремонт зовнішніх елементів будинків, благоустрій. Також департамент житлово-комунального господарства розмістив проєкт рішення на сайті. Аргументом о том, що ми не знали, не существує. Хто хотів, тот услышав, тот об этом узнав. ЖЕКи провели определенную работу на всех подъездах, на местах общего пользования были расклеены объявления с рекомендательным характером нового тарифа, были телефоны, все желающие могли позвонить ЖЕКи и получить исчерпывающую информацию. Виконком у повному складі підтримав рішення про підвищення тарифу на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій у місті Миколаєві. Відтепер він коштуватиме громадянам вдвічі більше, ніж до ухвали. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Американець помстився недбалим чиновникам. За бюрократичну тяганину та ігнорування його прохань чоловік сплатив податок у сумі 3 тисячі доларів монетами по 1 центу. Житель американського міста Лебанон Нік Стаффорд кілька місяців намагався з'ясувати, який податок його родина має сплатити за 2 автомобілі. Але представники департаменту не надавали чоловікові телефонні номери необхідних йому фахівців, що, за словами Стаффорда, суперечить федеральному закону про свободу інформації. Втративши декілька місяців на суперечки з чиновниками, американець подав до суду на департамент транспорту. Проте в ході судового процесу помічник генерального прокурора штату Вірджинія передав позивачеві необхідний список телефонних номерів, і тому суддя оголосив про припинення розгляду справи. Але Стаффорд не зупинився на цьому. Вони збираються і далі заподіювати мені клопіт. Тому я потурбуюся про те, щоб їм теж було незручно, заявив він. З'ясувавши, що податок на нові автомобілі становить 3 тисячі доларів, американець оформив в місцевому банку замовлення на видачу 300 тисяч одноцентових монет, навантажив їх в 5 візків і відвіз до департаменту. Вага монет склала 726 кілограмів, а співробітники департаменту перераховували дрібні гроші вручну упродовж 7 годин. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Незмінні позиції. Чотири великих миколаївських університети за консолідованим рейтингом інформаційно-освітнього ресурсу «Освіта.UA» залишилися на тому ж місці, що й торік. Для складання єдиного рейтингу вищих навчальних закладів України використовувалися найбільш авторитетні серед спеціалістів та журналістів національні та міжнародні рейтинги вишів. Серед них два міжнародних – Scopus і Webometrics та ТОП-200 «Україна» – єдиний міжнародно визнаний рейтинг вищих навчальних закладів в Україні. Кожен з них має власні категорії оцінювання, що дозволяє вивести найбільш точну рейтингову сітку. Міжнародні у своїх рейтингах в першу чергу спираються на кількість та цитованість наукових статей, що видаються викладачами або студентами вишу. А ТОП-200 оцінює якість науково-педагогічного потенціалу та освіти, а також міжнародне визнання університету. За даними інформаційного освітнього порталу «Освіта.UA», позиції чотирьох найбільших університетів нашого міста залишаються незмінними. Кращим серед миколаївських університетів залишається Чорноморський державний університет імені Петра Могили, що посідає 49-50 місце у загальному заліку. Другим залишається Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова – 74-75 місце у вільному рейтингу. Миколаївський національний аграрний університет став третім. У вільному рейтингу українських вишів він посідає 104 місце з 269 учасників. Найбільше за чисельністю Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського серед миколаївських вишів має найнижчі показники. У вільному рейтингу університет посідає лише 122 місце. Нагадаємо, вже з цього року були внесені деякі зміни до освітньої системи України, зокрема і вищих навчальних закладів. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові працює соціальний магазин, де місцеві жителі можуть купувати продукти першої необхідності значно дешевше, аніж на ринку. Це поки що перший та єдиний подібний заклад торгівлі на Миколаївщині. Ініціатором відкриття була місцева влада. В соціальному магазині реалізується близько 20 найменувань харчових продуктів за закупівельними цінами, тобто на 20% дешевше, ніж на прилавках звичайних магазинів. Тут співпрацюють з виробниками напряму. Договори на продукцію, договори з цими підприємствами, і вони ж, ці підприємства, нам поставляють сертифікати якості на цю продукцію. То, що це якісно, то, що це, допустимо, мука вищий сорт, то ж саме на макарони. Ну, все відкрито, все можна побачити, всі документи у нас є. В асортименті магазину – макаронні вироби, крупи, цукор, борошно, рослинна олія, а також хліб і пряники. Купляємо все. Хліб і всяку продукту, що тут є. Масло, там, макарони, ну все таке. А якщо порівнювати з ринком, які ціни? Ну то дешевше. Я дуже довольна магазином, продавці хороші, вибір. Я як-то іскала пряники, чесно говоря, обійшла весь город, які вкусні, як тут нігде не знайшла. Кожен покупець зможе придбати один раз на місяць кілограм пропонованого продукту та літр олії. До цього списку не входять хліб та пряники. Тут обмежень немає. До категорії осіб, які обслуговуються в соціальному магазині, входять пенсіонери непрацюючі, інваліди, потім учасники АТО, сім'ї загиблих, інваліди війни. І пенсіонери, умова для непрацюючих пенсіонерів основна – це повинна була розмір пенсії не перевищувати 1350 гривень. Продають у магазині за соціальними картками. Нині їх вже оформили понад 1200 очаківців. Всі люди мають такі соціальні карточки міста Очакова. Тут є певна система зчитування, де людина приходить і продуктову групу першого пакету необхідності проводить і має право купити з знижкою на 20%. І попит є, бо навіть зекономити ту гривню, 20 гривень на тому продуктовому наборі, це є доцільно. З міського бюджету виділяються кошти на відшкодування електроенергії та доставки продуктів. У майбутньому планується відкриття ще одного соціального об'єкту – їдальні, де очаківці зможуть харчуватися безкоштовно. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники 2-ї державної пожежної рятувальної частини отримали нове спеціальне захисне спорядження. За сприяння Державної служби України з надзвичайних ситуацій за кошти державного бюджету було проведено закупівлю спеціального захисного спорядження, а саме пожежних касок та тепловідбивних костюмів.
Керівництвом головного управління ДСНС України у Миколаївській області зазначене спорядження було передано 2-й державній пожежно-рятувальній частині та поставлено його в оперативний розрахунок. Даний підрозділ територіально дислокується в центральній частині міста Миколаєва, тому його співробітники частіше залучаються для ліквідації пожеж, надзвичайних подій та ситуацій, що виникають на території всіх районів міста. Не поділили дорогу. На проспекті Богоявленському зіштовхнулися 2 сідальні тягачі. Один з водіїв в автопригоді звинувачує маршрутне таксі, яке бачив тільки він. Автоцистерни рухались від так званого Жуковського кільця в напрямку Широкої Балки. Автомобіль МАН в лівому ряду дав в правому. Напроти супермаркету «Епіцентр» перший різко зманеврував ліворуч, в результаті чого допустив зіткнення з іншим автомобілем. На зустрічну смугу, отримавши удар, автоцистерна не вилетіла завдяки металевому відбійнику, який її зупинив. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій ДАВ отримав тілесні ушкодження. Водій автомобіля ДАВ стверджує, що був вимушений різко звернути, адже прямо перед ним біля зупинки загальмувало маршрутне таксі. Другий учасник пригоди ніякої маршрутки не бачив. Хто ж насправді винен дорожньо-транспортній пригоді, яка могла понести за собою сумніші наслідки, розбиратиметься слідство. Чи є у Миколаєві краще вертеп, з'ясовували на огляді вертепів, який відбувся у Миколаївському будинку вчителя. Щорічний огляд вертепів відбувається вже 20-й рік поспіль на Різдвяні свята. 10 колективів миколаївських шкіл разом зі своїми керівниками демонструють свої вистави. Це нам дає змогу більше розкривати свої таланти, також показувати звичаї, обряди рідного краю, вивчати наші традиції, любити і поважати свою землю. Тобто для нас це велике свято – бути на цьому фестивалі, на цьому конкурсі. Тут кожна людина розкриває свої таланти, показує людям, розказує українські традиції, звичаї, пісні, щоб люди знали, що вони живуть на Україні, що є такі гарні пісні і що ми можемо показати себе. За традицією співають колядки, водять козу та зичать доброго здоров'я. Організаторами заходу виступили обласне управління освіти та науки, управління у справах дітей, сім'ї та молоді міськвиконкому, Миколаївський фонд «Дітям України» та Миколаївська краєва організація Народного руху України. Наш огляд – це підведення підсумків. Вертеп – це повинен приходити в кожну хату, колядувати, прославляти народження Христа. І я думаю, що діти ці наші з успіхом все роблять. Захід відвідали почесні гості. Для військових, які відстоюють честь нашої країни, приємно знати, що молодь шанує українські традиції. Морально-психологічна розгрузка потрібна для особового складу. Хлопці, вони також є люди. З метою, такого розслаблення особового складу і ознайомлення з українськими традиціями стосовно щедрування, ми приїхали по запрошенню в даний заклад. Найкращого вертепу так і не визначили. Кожен учасник отримав актуальний в усі часи подарунок – книгу. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна філармонія розпочала новий рік з концерту «Українські вечорниці». Гурт «Вільні козаки» разом з артистами філармонії привітали миколаївців з Різдвом та Старим Новим Роком. Концерт відбувся в музичній вітальні Палацу культури будівельників. Артисти зробили все можливе, щоб поціновувачі народної творчості змогли здійснити подорож українським фольклором. Вечорниці, українські колядки, щедрівки, і просто пісеньки. Народні пісні в фольклорі України посідають особливе місце. З давніх давен український народ славиться співучістю та створенням милозвучних гармонійних мелодій та пісень. Музичний фольклор поділяється на вокальний та інструментальний. Кожний із цих видів включає до себе безліч жанрів та форм. Обласна філармонія орієнтувала 80-й концертний сезон саме на народну творчість. Адже що, як не пісня, може відобразити співочу українську націю? Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Інтернет-спільнота «Матвіївський ліс» вчергово відзначилась. Цього разу активісти передали естафету з прибирання несанкціонованих звалищ голові Миколаївської облдержадміністрації Олексії Савченко та Миколаївському міському голові Олександру Сінкевичу. 9 січня Олексій Савченко, голова Миколаївської облдержадміністрації, на власній сторінці у соціальній мережі виклав відео, де він підіймає гирю, таким чином підтримавши флешмоб за здоровий спосіб життя та заняття на свіжому повітрі. Дякую, що долучилися до боротьби зі стихією. Приймаю флешмоб від Алекса та передаю меру міста Миколаїв Олександру Сінкевичу. Учасники інтернет-спільноти «Матвіївський ліс-СОС» також підтримали флешмоб спортсменів-важкоатлетів та вирішили влаштувати власний, корисний не тільки для здоров'я, а й для навколишнього середовища. У відеозверненні активісти запропонували взяти в ньому участь перших персон області та міста. Передаємо естафету губернатору міста Миколаївської області, меру міста Сінкевичу Олександру і депутатам обласного міського совету, чтобы вы использовали все свои ресурсы, а также силу богатырскую, и навели порядок, и убрали свалки на территории садового товарищества Соснове и вдоль дороги. Нагадаємо, активісти Матвіївського лісу вже тривалий час займаються прибиранням несанкціонованих звалищ у зимовий період охороною ялинок тощо. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. МБК «Миколаїв» зійшовся у протистоянні з баскетбольним клубом «Кривбас». Матч української баскетбольної суперліги відбувся на виїзді. Як почали миколаївські спортсмени новий спортивний рік – далі у сюжеті. Рахунок відкрили миколаївські спортсмени. Але домінуючи під кільцем нашої команди, супротивник швидко показав, хто в домі господар. Далі більше. Герой першої чверті Тихонов, який набрав для Кривбаса 8 очок, і екс-форвард МБК Миколаїв Глєбов довели різницю в рахунку до 10 пунктів. Миколаївці зробили ставку на китки з-за периметра. Але у наших спортсменів жоден м'яч до кошика так і не залетів. В результаті прикрий для миколаївців результат першої чверті – 7-19. У другій та третій десятихвилинці господарі продовжили нарощувати різницю закинутих м'ячів, яка, до речі, періодично сягала 50 пунктів. У четвертому періоді у МБК «Миколаїв» була одна задача – зберегти обличчя. І миколаївці зуміли виграти цю чверть, подолавши в матчі бар'єр в півсотні набраних очок, що після другої десятихвилинки виглядало проблематичним. Підсумковий рахунок – 83-54. На користь Кривбасу. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І це були останні новини нашого випуску. Я з вами прощаюся. Вдалого вечора!